У Івано-Франківську відбулась всесвітня зустріч монашества зі згромадженням оплеченого слова. Участь у події взяв отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Сьогодні для України і дуже важливо мати такий саміт глобального півдня. Ми бачимо, як правда про Україну сьогодні дуже поволі проникає в країни Латинської Америки, Африки. І ми як церква шукаємо всі необхідні засоби для того, щоб донести правду про Україну там, де сьогодні про неї найменше знають. І якраз сьогодні з нагоди свячень владики Теодора приїхали члени такого міжнародного згромадження воплоченого слова, як жіноча спільнота, так і чоловіча спільнота. І тут справді є монахи і монахині з цілого світу, не тільки Латинська Америка, а так само з Китаю, з Африки, з Західної Європи. Тобто, справді, от найбільше глобальний південь був сьогодні присутній, і наша розмова була іспанською мовою, саме для того, щоб можна було туди передати правду про Україну. Розпочалась подія архієрейської божественної літургії. Учасники події мали нагоду ділитися досвідом служіння та говорили про війну в Україні. Ми дуже вдячні Блаженнішому, що він зміг звернутися і донести слово правди дійсно про війну і про те, що ми переживаємо. І дійсно це було для нас слово патріарха церкви мучениці. Кожен має певні питання, в різних частинах світу по-різному це трактують. І тому було так важливо послухати, почути слово пастиря церкви. Тому що політики, ми знаємо, маніпулюють, є різні думки. Але тому є так важливо в цій війні чути слово церкви, правдиве слово церкви і тим більше нашого патріарха. Y por eso lo que me llevo como un regalo es esa visión. Había ya seguido muchas veces los videos que su beatitud decía cada día, sobre todo al inicio de la guerra. Me llevo esa visión y también la obligación moral de rezar mucho más por la paz y de transmitir lo que he escuchado aquí en el ámbito en el que yo vivo. На завершення кожен учасник зустрічі отримав подарунок – переклад 6 мовами світу послання архієрейського синоду Української греко-католицької церкви в Україні щодо війни та справедливого миру в контексті нових ідеологій «Рятуйте пригнобленого з руки гнобителя». Я думаю, що така одверта, щира розмова, яка тривала майже 2,5 години, вона свої результати обов'язково принесе. Тому що ці священники, ці сестри працюють із простими людьми. Це таке спілкування від серця до серця. Від серця зболеного України до серця Аргентини, Бразилії, Перу і інших країн так званого глобального півдня.